Минає рік батько і мати на панщині. Катерина сама ще не доросла, зв'язана з малим Тарасом, як ланцюгами, сповивала, колихала, пісень співала, запихала дитячий плач куклою, по кутку носилася з ним, як із цяцькою. Проте сама нянька ще дитина. Хочеться з подругами в баштана на шляху погуляти, побігати у ворона у квача. Посадить малога на вигані у ромашках, у ту ямку, що вирили хлопці, граючи в дуки, накаже, посварившись пучкою. Сиди ж мені і не велась, поки не прийду. Вітром майнула до гурту, де аж куріла гульня. Про хлопця забула зразу. І сидить воно саме самісіньке, як одірваний від гілки листочок, спозирає синє небо, зграє на ньому галок. Сонце гріє, ромашки пахнуть, аж чхається. Хороше, як у купелі, і маленьке замахає до сонця ручками, засміється, загуцає, мов до сонця летіти хоче, на руці або саме сонце його витягає з пахучих бур'янів. Катря щира його нянька, теж за щирою гульнею, на шляху згадала про малого, тільки тоді, як з поля показалася череда. Открила широко очі, ляснула в долоні. А де ж моя дитина? На силу пригадала. Вітром полетіла в ромашки до дуки, сидить. Може, і сліз йому немає, мовчить. Лише очи ці набрякли від сліз, і все личко вивожене в сльози. Тільки побачила над бур'янами голову Катрі. Діти і сльози взялися, як ручаї. Зраділа, з плачем, з докором і з жалом викидає рученята до неї, мов крилами перелетіло з осоружної дуки Катріна руки. Моє маленьке скучив. Катря жагуче, з пристрастю, тулить його до себе, картаючи себе докорами і зарікаючись, що вона більше ніколи ніколи не буде кидати дитину на вулиці. Не в перший раз, їстенько хочеш, знаходить житнього хліба жовану куклу, на швидку піджовує її, пихає дитині в рот. Дитина зі звірячою жадобою починає осоружну куклу жувати. Сати, тіпати, щось мимряче, невиразне і погрожуючи комусь головою. Катря пильно, допитливо дивиться дитині вічі. Вона одна розуміє її мову. Ось сонечко зайде пан пустить, маму додому, кулешики варити, Тарасика годувати. Ну, співай за мною, Тарасику, починає сама наспівувати. А вже сонечко за вербами пусти нас, пане хоч із ребрами. А сонечко теж каже йому про маму. Жартує з малим, захиляючись за верби, грається з ним чисто так, як буває мама. Откриє очі, куку, -ку, знову закриє, немає. Таке ж радісне, тепле, червоне. Минає рік і два і п'ять років. Росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги, почалося те дитяче бурлакування. Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі, а ти, Тарасе, куди хочеш скрізь тобі шляхи відкриті. На леваду до ставу, за село до млина, у той сад густий та темний, за сад на могилу, а бур'яни сходимі, залізе до вечора не вибереться, і мандрує мала людина по світу зранку до вечора. Дива всяке на ньому споглядає, розуму набирається. Вийде з бур'янів на поле, як кармелюк із лісу, дивиться, як сонце заходить, як легенька хмарка із золотими крайками закриває його своїми червоними полами. І здається, малому, що там край світу, там сонце спати лягає, як мати вечорами у свято скидає з шиї дороге намисто у скриню ховає, червону хустку плахту, а на дворі і темніє. Після першого жаркого квітневого дня плинув теплий тихий вітер. Над хатою зійшла вечірня зоря, заграла золотом в яблуневому цвіті, тихим рожевим у білій на стіні глині. Уперше весні білоголова Шевченкова родина розташувалася вечеряти під яблиною на дворі. Чубив усіх, як у білий льон. Очі, як квітки льоно сині, тільки мати чорнява з карими очима. Невесела вечеря зморений батько свариться, мати заклопотана, зажур, змарніла, їсть, як не їсть. Дочка Катерина стоїть спиною, спершись на яблуню, задумана, заплакана, ложки в руки не брала. Заходить звичаєм погомоніти перед сном сусід і дивується це тільки вечеряєте, а що ж так пізно? Та нам такий оце клопіт, що й вечеря не радує. Хлопець десь дівся, мати розповідає зранку, як пішло, то оце і досі немає. Бігали і до ставка, і до греблі, усі бур'яни обшукали, як у воду впав. Догляділи, сердито буркнув батько. Катерина враз опустила вниз сині винуваті очі. Нічого, знайдеться, розважив сусід. Може, заснув десь у бур'яні, проспиться прийде, і починає звичайні свої балачки про панські звичаї, про золоту грамоту, слухають в'яло без охоти, тільки поблизу, що шелесне, усі так і кинуться, чи не хлопець. Пройшли останні за плугами плугарі, гурти дівчат із серпами, осів тихий зоряний вечір. Ну, де п'їдітися, вражій дитині, не слухаючи сусідових балачок, тихо з нудьгою казала мати Вечеря Катре, і підемо шукати знову. Зарепіли десь вози, як у релі. багато мов з ярмарку. Що воно? Раптом коло самого села луною вдарила в усі кутки багатоголоса урочиста, хвилююча пісня. Вози риплять. А ярма бряжчать, а воли ремигають, а попереду отаман у сопілочку грає. Усі забули на часину про хлопця, заворушилися, чумаки. У селі бігли з дворів на зустріч чумакам дівчата, діти, поважні діди з палицями. Тільки і чуть було чумаки, чумаки. Сусіди почали вгадувати, звідки, аж поки чумаки замовкли. Аж ось Катря підняла вгору голову і крикнула радісно А ось і наш волоцюга. Усі повернулися в один бік. За перелазом біліла сорочка, і блищали сині Тарасові очі. Без шапки, босий, лице взялося смагою темне, як головешка, а на тій головешці білий чуб, як льон. Стоїть, не наважується іти до гурту. Хмарні обличчя в усіх одразу просяяли. Де це ти був? Де тебе носила й досі? Де ти волочився? Стоїть, мовчить, оглядає свою хату, не впізнає, ніби після довгої кругосвітньої мандрівки. Де ж ти був оце питаю, чому не кажеш? почав сувору батько. Хлопець промовив стиха був у полі та заблудив Бачили таке, хто ж тебе привіз додому? Чумаки хто? усі стовпилися коло хлопця. Хлопець розповів стрінувся з чумаками, питають, куди йдеш, мандруєш. Я кажу у Кирилівку, а вони і кажуть це ти йдеш у Моренці, а в Кирилівку треба назад. Сідай з нами довеземо. Та й посадили мене на віз. дали мені батіг, волів поганяти. Бачили такого чумакувати надумав уже. І як воно згадало, що з Кирилівки? Я ж казав, що знайдеться, обізвався сусід. Такий лобатий не пропаде. Ну, почомакував, тепер бери ложку та сідай вечеряти, сказав батько. Хлопець тільки того і дожидав. Ну, чого ж тебе понесло в поле? Чого? допитувалася мати. «Мовчить і сьорбає з ложки, аж луна йде. Мати кивнула на нього батькові. Як мотає, наче три дні не їв. Розмова між дорослими пожвавішала. По вечері мати постелила дітям на горбку колосіний, полягали, Тарас у середину, з одного боку Катря, з іншого Микита. Мати сіла коло них. Сусіди посідали на призьбі, запалили люльки, вернулися до своєї розмови. Тарас тим часом почав розповідати тихим таємничим голосом брат і сестра аж голови попідіймали. Крадькома прислухається мати, далі сміючись до чоловіків. Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Старий такого не придумає збрехати, як воно. Каже, що ходив він туди, де сонце заходить, бачив залізні стовпи, що підпирають небо, і ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова в хліб. Розповідає, ніби справді сам те й бачив Ой, Тарасе, що з тебе буде? Усі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряще вийде. Промовив сусід. Що вийде? жартом обізвався батько. Розбіяка великий вийде, Ось що? Ото чули про Кармелюка, а це другий буде такий це той, що в панів однімає та наділяє бідних. Починалася знову розмова про Кармелюка, що саме гримів у той час на Поділлі. У селі затихало, чути було інколи дівочий сміх на вулиці, коло хати і над хатою гули хрущі. Діти спали. Як той артист, що дожидав, поки все кругом нього стихне, на все село защебетав десь поблизу Соловей.